Я радий, що врешті ми маємо регулярні зустрічі, на яких обговорюємо реальний стан справ, визначаємо пріоритети. І треба відзначити, що навіть деякі пріоритети, які ми визначаємо, нам вдається реалізувати. Це дуже добре, коли ми не просто говоримо, а приймаємо спільні рішення. Насправді, наші пріоритети залишаються незмінними, і наше завдання сьогодні – забезпечити сталий економічний розвиток країни, тому що, на превеликий жаль, не тільки у нас застаріла законодавча база, а з 91-го року ми навряд чи зробили серйозні системні кроки для того, щоб перезавантажити країну і абсолютно повністю сформувати новий порядок денний, в центрі якого є людина. І я думаю, що ви погодитесь з тим, що хронічні проблеми, які ми маємо, вони якраз полягають в тому, що свого часу не були прийняті необхідні рішення, які би відкрили потенціал України. І сьогодні ми маємо дійсно непогані сигнали того, що економіка починає зростати і відновлюватись. Але очевидно абсолютно, що якщо ми візьмемо наші можливості або співставимо їх з нашими проблемами, то розуміємо, що такий ріст, він є абсолютно неприйнятним для того, щоб ми вивели на новий якісний рівень життя українських громадян. І це наше величезне завдання сьогодні. І тому ми почали формувати порядок денний, зміни всіх систем. І якщо хтось, можливо, говорить про те, що ми проводимо реформи, то я можу сказати, що я вже з цим не згоден. Ми абсолютно повністю змінюємо ситуацію в країні, взагалі абсолютно оновлюємо всі системи життєдіяльності. І на превеликий жаль, да, у нас є ще сьогодні закони, які регулюють від початку утворення, як сказав пан президент, нашої держави, але жодним чином вони не були якимось чином модифіковані і вони є абсолютно старими. Більше того, я глибоко переконаний у тому, що вся законодавча база, яка створювалась в країні, вона якраз була направлена не на те, щоб відкрити можливості до економічного зростання, а навпаки, нас всіх стримати і ті інституції держави, які начебто могли або були покликані на регуляції, вони навпаки тиснули на бізнес. І, в принципі, бізнес розвивався не тому, що створили умови, а тому, що фактично навпаки знаходив нестандартні рішення для того, щоб ситуація змінювалась. І сьогодні, якщо ми подивимося на зовнішні проблеми, ми побачимо, що у нас є величезне навантаження боргове, яке сформовано, на превеликий жаль, за минулі періоди, але нам з вами потрібно буде за них розраховуватись. У нас є сьогодні абсолютно дефіцитні системи, в які ми сьогодні інвестуємо кошти державного бюджету, а це означає, що вами сплачені податки ми направляємо на неефективно діючі системи, такі, наприклад, як була пенсійна система, яка потребувала майже 5% ВВП для того, щоб хоч якимось чином забезпечити своє функціонування при відсутності будь-якої соціальної справедливості. І таких питань я можу назвати дуже багато. Ми витрачаємо 130 мільярдів гривень щороку, от в цьому році це 130 мільярдів гривень, на обслуговування зовнішніх боргів. Ми маємо сьогодні фінансувати військо і так далі, і ми розуміємо, що 3% зростання нам недостатньо. Тому і я говорив про це, і вважаючи дуже важливим, що 5% вище ми можемо це зробити. Це в 1,5-2 рази більше, ніж зростають економіки навколо нашої країни. Але для цього нам дійсно потрібні інвестиції. І для цього нам важливо зробити ряд правильних абсолютно рішень, які робили і до нас. Легкість ведення бізнесу. Ми, в принципі, над цим з вами сьогодні працюємо. І останні ініціативи, які у нас є, я про них скажу, вони дозволять нам достатньо серйозно рухатись вперед щодо легкості ведення бізнесу в країні. Друга позиція. Нам потрібно захистити інвестиції, щоб кожен, хто вкладає свій гривню, долар, євро в економіку держави, розумів, що ніхто не буде посягати на його власність. І по великому рахунку наше завдання, щоб кожна інвестиція, яка потрапляє сьогодні в економіку країни, була успішною. Потенціал України цьому абсолютно повністю відповідає. І тому, коли є опитування настроїв, то кожен бізнес сьогодні говорить про те, що він готовий зростати. А коли ми бачимо сьогодні, що ми, як країна достатньо конкурентна, завойовуємо нові ринки, і наші експортні позиції зростають, це означає те, що процес пішов. Але нам потрібно ухвалити необхідні рішення, щоб цей процес йшов далі. Я дуже радий тому, що з 1 березня вступив в силу закон про приватизацію, дійсно, який дасть можливість нам сформувати таку конкурентну можливість залучення інвестицій в державний сектор, який завжди хронічно був корумпований. І він корумпований, з одного боку, це величезне негативне явище в країні, а з іншого боку, уявіть собі, скільки ми втратили нових робочих місць, нових технологій, нових можливостей, не проводячи вчасно продажу цих активів. Зараз у нас відкриваються ці можливості. Безумовно, нам потрібно думати не тільки про регуляції, нам потрібно думати і про детінізацію національної економіки. Я думаю, що всі ті, хто присутні в цій залі, а тут присутні всі
майже всі бізнес-асоціації країни зацікавлені в тому, щоб бізнес в Україні працював легально і конкурентно. Тому що будь-який сірий бізнес, будь-який нелегальний бізнес, він створює в тому числі не тільки стримує наш економічний розвиток, але позбавляє можливості до конкурентного розвитку будь-якої сфери. Візьмемо або від легкої промисловості, завершуючи, можливо, і космічними технологіями. Але ми маємо абсолютно всі можливості і цю ситуацію змінити. Нам потрібна законодавча підтримка, і тут потрібно відзначити, що український парламент демонструє здатність прийняття необхідних рішень. І тому на початку року ми спільно сформували перелік з 35 законів. В тому числі і туди входив закон і про валюту, який дуже якісно підготовлений Національним банком. І я радий, що сьогодні президент його направить в парламент. Це добра ініціатива, ми будемо її підтримувати. І я думаю, що можливо добитись дуже швидкого прийняття. В тому числі і ряд законів, які формували в тому числі і нову законодавчу базу для товариств обмеженої відповідальності і так далі. Сьогодні це вже 32 закони. Тобто три закони вже ухвалені. Через 32 рішення, які ми можемо ще ухвалити в цьому році, це дасть нам можливість абсолютно нових поштовхів до розвитку національної економіки. Ми на минулому засіданні уряду прийняли рішення на виконання нашого закону про маски шоу стоп. Ми утворили спільну комісію, яка буде контролювати незаконні дії правоохоронців по відношенню до українського бізнесу. Я дуже радий повідомленням з ефірів телебачення і з ЗМІ про те, що Служба безпеки України, взаємодія з Національною поліцією, іншими спеціальними службами затримала реального терориста, реальну людину, яка загрожувала нашій безпеці і обороні. Але хто його затримував? Його затримували висококваліфіковані підрозділи, спеціальні підрозділи Служби безпеки України. І, можливо, розвідки. Але ці ж самі хлопці приходять і на фірму канцелярських товарів для того, щоб і там робити жопшуки, і там зупиняти роботу цих. Уявіть, це геройські люди, які навчені серйозно боротися з серйозними злочинцями. Вони без власної волі, виконуючи просто наказ, бо вони по-іншому не можуть. Вони виконують в тому числі і функцію стримування економічного зростання. Це є абсолютно неприпустимим. Тому в цій комісії більшість отримала не влада, а більшість отримала бізнес-асоціації, бізнес-омбудсмен, ті, хто конкретно знають з тієї сторони, що саме відбувається з точки зору впливу правоохоронної системи на сам бізнес. І тому наше завдання, на мій погляд, полягає в тому, щоб продовжувати системно зміни законодавства, які не дозволить нікому звужувати поле для економічного зростання і економічного росту. Зрозуміло, я ще раз хотів би підкреслити, що для нас дуже важливим це питання детінізації національної економіки. У нас є там величезні резерви, і ми почали рухати. Знаєте, мінімальна заробітна плата, ми змінюємо ситуацію на українській митниці, і поки що цього є недостатньо. Але я вважаю, що через правильні рішення, які дозволять нам адмініструвати бізнес, і чесний бізнес буде отримувати можливість якісно працювати без відчуття будь-якого зовнішнього тиску, це дасть можливість нам ще більше рухатись з точки зору економічного зростання, з точки зору підвищення кваліфікації наших працівників, плати заробітної плати, модернізації багатьох сфер життя. Ну і саме головне, я думаю, що нам треба не залишати поза увагою, це українських монополістів, які так чи інакше намагаються створювати умови, наприклад, енергетики, для того, щоб стримувати ті ж самі інвестиції через непомірні вимоги до різноманітних інфраструктурних речей. Тому в розрізі регіональної політики уряду якраз і є пріоритет, що на місцях влада має створювати через в тому числі державне фінансування необхідну інфраструктуру для використання самим бізнесом. Я можу довго говорити, але я звик більше працювати. І думаю, що сьогодні ми почуємо дуже конкретно від вас відгуки по тим законодавчим ініціативам, які будуть презентовані. Можу сказати, що по службі фінансових розслідувань це дуже важливий такий крок, який дозволить в першу чергу для мене, я вважаю, що є це самим головним пріоритетом, це позбавити невластивих функцій поліцію, СБУ, прокуратуру. І також створити новий орган, який може бути більш ефективним, більш рішучим по відношенню до детінізації економіки. Це має бути інтелектуальний орган. Але дуже важливо, щоб будь-яка законодавча ініціатива, яка регулює відносини між владою і бізнесом, була повністю сприйнята бізнесом. І тут важлива ваша думка, ваше експертне заключення, яке буде для нас дороговказом. Тому дякую, бажаю нам успіхів і маю надію, що сьогодні ми не тільки поговоримо, а й приймемо необхідні рішення. Дякую.